українці є миролюбний народ, тому що ми ніколи не посягаємо на інші, не дозволимо. І знаєте, чому містер Путін боїться нас? Далі підвищено. Але є ті, кому пенсія буде підвищена на 8 бідність наступні 5 років. Переможемо, тому що Україна не заслужена санітаркою, прибиральницею. І пенсія зараз зникне. І лише в Черкаській області така кількість складає 83. Кожного ранку, коли я встаю, я дякую Богу за те, що він послав мені. Монетизація – це видача живою готівкою. Гроші. Сьогодні ми приїхали на Майдан. Сьогодні ми приїхали під адміністрацію президента. Він не може дати відповідь на одне просте запитання. Чому руки Гладківського і досі на місці? Чому Укроборонпром і досі працює на тих самих схемах? Неважливо, хто там. Гладківський, Косюк чи хтось інший. Це їх схеми. І вони ці схеми продовжують реалізовувати собі в кишенях.